17:00 в Україні, в ефірі Суспільного Волині новини, у студії Оксана Євпак. Вітаю. На трасі у селі Княгининок автобус в'їхав у припаркований на узбіччі легковик. Машина від удару врізалася у стовп. Водійка з дитиною в цей момент були в амбулаторії. Лікарка Лариса Зінчук розповіла, що була свідком аварії. З її слів, в автобусі їхали діти. За допомогою до медиків ніхто з них не звертався. Водій автобуса розповісти, що сталося, не захотів. Відійди від мене, чоловіці, не плохо настроєння далі, зрозумів? Я не знаю, скільки там було дітей, але діти сиділи в машині, в автобусі тому. Бо як я вже вийшла, то діти сиділи. І він каже до мене, гавись ловив. Я кажу, як то так, вести дітей і гави ловити? Ну це, кажу, я не розумію цього. Водій їхав, як за його словами, він трішечки відволікся. І він зачепив мені все ліве крило машини, ну весь лівий бік, і машина вдарилась у стовп. І тому її пошкодження є також там, де капот, і весь лівий бік. Це дійсно діти були? Ну так, водій віз їх у якийсь там табір. Це підлітки були. Але нікого пошкоджень не було, бо навіть ніхто і навіть не вдарився, не травмувався зовсім. Речник поліції області Олег Плазовський розповів, що на водія автобуса склали протокол за 124 статтею адміністративного кодексу. Йому загрожує штраф або позбавлення права керування до 1 року. Автобус належить одній з релігійних общин, скажімо так. Вони їхали на свій з'їзд, в автобусі перебували як і сім'ї, як діти, так і дорослі. Вони пересіли в інший транспортний засіб і далі попрямували до пункту призначення. Волинські рятувальники продовжують гасити пожежу на торф'янику поблизу села Свійчів Овадніївської ОТГ Володимир-Волинського району. Про це розповів речник управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Володимир Нестеров. З його слів, торф горить на площі трохи більше гектара. Ймовірна причина загоряння – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Сьогодні гасіння пожежі триває. Пожежа локалізована, загрози її розповсюдження вже немає. На місці події працює два пожежних автомобіля державної пожежної служби, а також автомобіль команди і дві мотопомпи. Загалом задіяно більше 10 чоловік особового складу, які, сподіваємось, за сприятливих умов сьогодні, можливо, завтра вже цю пожежу ліквідують. Зараз також проводиться пошук громадян, які можуть бути причепними до виникнення цієї пожежі, тому що, очевидно, вона не виникла через якісь природні обставини, а її спричинили, швидше за все, мешканці цього села або ближчих сіл через власну необережність або і через зумисне спалювання чи післяжнивних залишків, чи спалювання сухої рослинності. Ну, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, за такі дії можуть бути накладені стягнення у вигляді штрафів. Стадіон та спортивний майданчик Луцької школи номер 20 перебувають у жалюгідному стані. Про це написав автор петиції на сайті «Відкрите місто». Цитуємо, територія велика, але спортивного обладнання мінімум, а те, що є зламане, його не доглядають, воно становить небезпеку для дітей. Було б чудово поставити вуличні тренажери, йдеться у зверненні, підписаному Василиною Василюк. Детальніше у відео. Це територія Луцької школи номер 20. Тут розміщено два футбольних поля і одне зі штучним покриттям. Тут хороше поле, штучне покриття, вона гарні передачі даватиме. Розумієте, все рівно. А там? На траві ви маєте на увазі, ну там горбіки, це все, там, знаєте, м'яч скаче і тим більше можна зацепитися, впасти. Ну. Нині тут проходять практику молодші школярі. Вони чистять спортивні майданчики від зілля і прибирають навколо, розповів учень Луцького освітнього закладу номер 20 Андрій Ковальчук. Ми почистили цю територію, весь цей кіл. Зараз будемо ще допомагати іншій стороні. Для малих ми зараз робимо менше сторону, а потім дорослі будуть дороблювати за нами те, що ну, більше, що ми не зробили. Втомилися? Да. Директор Луцької школи номер 20 Валентин Коляно каже, щороку до початку навчання відбуваються такі роботи – реставрація, фарбування. Фарбувальні роботи відбуваються за рахунок благодійних внесків батьків,
Ось це ми завжди робимо станом до 1 вересня. А так, фактично, до моменту приймання школи, коли приїжджає державна комісія. Як правило, 15-16 серпня. Так. Трава коситься раз в дві неділі, для того у нас є відповідний інструмент газонокосарки. Власними силами. Я йду просто, звертаю увагу, завжди діти от там граються, бігають, м'яча ганяють. Мені здається, що все дуже добре, а краще знають оці тренери різні та вчителі, що там для дітей треба. Ми часто приходимо сюди грати в футбол. Іноді ходимо на ті турніки, що там, але бажано було б вже їх оновити, бо вони в такому стані не дуже доброму. І тут бажано поле теж частіше, мабуть, косити. Бо ми часто граємо тут у футбол з дітьми, от він любить грати, щоб було зручніше бігати. Дуже-дуже давно тут були ще колеса, діти могли стрибати, посидіти можна було, присісти, навіть лавочки якісь поставити тут, було би добре. От, і ліхтарики, освітлення тут теж немає, от, залишились лише оці такі палички. Директор школи каже, у темну пору доби тут збираються компанії, розпивають алкоголь. Це наша головна біль. В вечірній порі. Десь в районі 20-ї години, потім в 23-й, постійно збирається тут компанія. Вирішується в першу чергу викликом наряду. Бувають приїжджають, бувають не приїжджають. А далі це зусиллями наших сторожів. От буквально з суботи на неділю побили сторожа тут. За словами Валентина Коляно, огородити територію спортивних майданчиків дороговартісно. Грошей бракує і на інвентар, додає він. Волинські спортсмени Владислав Іщук, Христина Мельник, Аліна Лотоцька стали срібними призерами чемпіонату України зі спортивної радіопеленгації на середніх дистанціях серед дорослих і юніорів, що відбувся у Трускавці. За підсумками змагань, спортсмени виступатимуть на чемпіонаті Європи з 2 по 8 вересня у Словенії. Бронзу чемпіонату України виборов ветеран Волинської радіопеленгації Андрій Заклекта. У загальнокомандному заліку область посіла 4-те місце, розповіла Суспільному прес-секретарка відділу ОДА Наталія Марчук. Такими були новини області на цю годину. Наступна добірка інформації о 19:00. Тоді і зустрінемось. Хай щастить!